Херсоні відбулась конференція «Законодавчі зміни. Нові виклики для місцевого самоврядування Херсонщини». На зустріч були запрошені голови ОТГ та народні депутати України від регіону, які, на жаль, проігнорували цю зустріч. Хоча зміни до Конституції України, які ініціюються, суттєво впливатимуть на життя громад. До Верховної Ради України було внесено законопроекти щодо змін до Конституції України, які Асоціація міст дуже уважно опрацювала зі своїми експертами, і у вас у всіх на руках є ті застереження, які експерти Асоціації міст України побачили в законопроекті, який був поданий. Двічі тільки завдяки активності і журналістів, і представників, які тут присутні, органів місцевого самоврядування, вдалося добитися того, що президентом поданий законопроект було відкликано. Але це ж не означає, що він не з'явиться в наступній варіації. Законодавчі ініціативи щодо змін, які були надані, були подані без врахування думки громад. Те, що представники, скажімо, громад в ранзі асоціації не беруть участь в обговоренні оцих всіх проєктів, не готують їх, ну це, звичайно, нічого хорошого не дає. Ініціатором цього заходу виступило Херсонське регіональне відділення Асоціації міст України, об'єднуючи активних представників громад. Якщо Верховна Рада внесе зміни до Конституції, то на протязі 5 років вона не має права повертатись до цього питання. І якщо ми сьогодні пропустимо цей момент і не будемо сьогодні бити у набат і говорити про те, що потрібно сьогодні обговорити, внести зміни такі, щоб вони на протязі 5 років не нашкодили місцевим органам влади в обов'язковому порядку. Ну і моя особиста думка, сьогодні всі камні приткновення по префектах, що їм дають багато повноважень і так далі, і так далі. Я розумію, що у префекта повинні бути якісь важелі впливу, який відповідає за дану територію. На зустрічі говорили і про позитивні зміни на селі в результаті децентралізації. ПДФО, яке заходило раніше до районної ради, у нас знаходяться на території великі сільгоспвиробники, які це ПДФО сплачували до районного бюджету, а після об'єднання ці кошти отримали ми. На сьогодні Музиківська об'єднана територіальна громада за підсумками року має 7185 гривень на душу населення. І це найкращі результати поки що в області. У нас громада близько 3800 населення. 126 тисяч гектар території, тобто це невелика, менше нас тільки Кочубеївка, ми другі. Не маючи лікаря в амбулаторії, ми забрали медицину і розбудували сьогодні модель медичного обслуговування населення, яка є безумовно успішною і унікальною для Херсонської області. Я не знаю, як там далі, в інших областях у нас вона сьогодні працює. Те саме у нас з освітою. Ми освіту забрали. І, скажімо, та економія освітньої субвенції, яку ми отримуємо за, знов-таки, формульними розрахунками, дає можливість істотно зміцнювати навчально-матеріальну базу шкіл і створювати їм нормальні умови. Але, на жаль, в реформу децентралізації за ці 5 років не всі включились активно. З цієї реформи дуже так гралися політики дуже багато. Але пам'ятаю, навесні буде 5 років, як в цій залі ми заявляли на те, що ми маємо створити на Горбатській стрілці тільки окрему громаду. Зверталися в обласну раду Херсонську, тому що перспективний план ми приймали на громади Генічний район, дослухалися до думки, зверталися до обласної державної адміністрації. І скажу, що минуло, що змінилося за 5 років, нічого. Голови об'єднаних територіальних громад Херсонщини уважно вивчали і міжнародний європейський досвід, який можливо було б застосувати в Україні. І польська модель має свої переваги, і французька модель має раціональне зерно. Ну, треба працювати, і враховуючи наші, скажімо, економічну ситуацію, наші, скажімо,
географічні, зональні розташування, ну і, безумовно, враховуючи національні традиції. Всі учасники заходу підкреслювали, що найгостріше питання – це щодо функцій префектів. Подивіться от на цей префект, на його повноваження, да? І візьміть закон, і візьміть закон України про, про військову цивільну адміністрацію. Ребята, так це ж те саме. От я подивився, да? От візьміть у законі про місцеве самоврядування, у нас є тут стаття, глава 3, стаття 42, пункт 2. Що у разі звільнення з посади сільського, селищного, міського голови, да, то по закону про цивільну адміністрацію, воєнно-цивільну адміністрацію, і така ж ситуація заложена і тут. Ви розумієте? Ми дивимося зміни до Конституції, а я дивлюся про те, що взято із закону про цивільну адміністрацію. Такі заходи вкрай важливі. Це дуже важлива тема. Чому? Тому що кожне питання ми повинні розглядати напередодні прийняття. Коли вже буде прийнято, тоді вже буде, як кажуть, вой в пустині, а де ви були раніше, а що ви думали раніше. І я думаю, мені сьогодні було дуже приємно, коли слухали нашу думку, слухали наші пропозиції. І я думаю, якщо ці наші пропозиції будуть узагальнені і відправлені нашим депутатам, щоб наші депутати внесли свої пропозиції в зміни до Конституції, тому що це дуже важливо на перспективу по розвитку наших адміністративних територій. Важливо, як ОТГ буде жити і працювати надалі. Це дуже важлива тема. І я б хотів би сказати, що важливішої теми сьогодні немає по місцевому самоврядуванню. Регіональне відділення Асоціації міст України продовжує об'єднувати тих, хто прагне змін в громадах.